Родина Вікторії на цьому ринку реалізовує вирощені овочі близько 20 років. Жінка розповідає, внаслідок бойових дій пошкоджені її та батьківський будинок. Гроші, зароблені на ринку, витрачають на відбудову помешкань. На даний момент ми не знаємо, що у нас далі буде. Ми хочемо, щоб цей ринок працював, тому що це наша життя, ми за цього ринку ми живемо. Без нього ми ніяк не проживемо. У мене лічне двоє дітей, я не працюю ніде. Тетяна із чоловіком приїжджають торгувати у Шевченкове з Херсонщини. Жінка говорить, сплачують податки, допомагають Збройним силам України. Нас не розуміють. Ми з Киселівки, Херсонська область, це взагалі недалеко від фронту. За що нам жити? За що? Дали 90 тисяч, на є відновлення, криша стоїть до 200. Де брати гроші? Залишилася земля, залишився трактор. Треба робити, треба відновлювати, треба піднімати цю державу. Місцевий підприємець Геннадій розповідає, попередні сільські голови планували та обіцяли виділити місце для ринку. Втім, цього так і не сталося. Сплачуються податки, всі необхідні з державою відбуваються стосунки. Але так трапилось, що тиждень тому почали приїжджати із 4-го відділку поліції, просто закривати людей, не давати торгувати. Мотивація була така, що нібито тут порушується благоустрій села. Пишуть протоколи за 152-ю статтею. Ця стаття вона повинна бути на розгляді у виконкому сільської ради. Поки що від сільської ради ніякої інформації не поступає. На людей, які реалізовують свою продукцію на стихійному ринку у Шевченковому, складено 12 адміністративних протоколів за статтею 152 адміністративного кодексу України. Говорить заступник начальника з превентивної діяльності відділу поліції номер 4 Миколаївського районного відділу поліції Олександр Сиротін. Нею передбачено заборону розміщення стихійної торгівлі, розміщення будь-яких об'єктів в заборонених для цього місцях, а шляхова мережа – це є заборонена для цього місця. Ну і в супутності здійснення засмічення саме цієї ділянки вулиці та проїжджої частини. Голова Шевченківської територіальної громади Олег Пилипенко розповів, зробити ринок в іншому місці планували ще в 2021 році. Завадило повномасштабне вторгнення. Втім, робота в цьому напрямку триває. У нас є територія 20 гектарів, яка знаходиться логістично в дуже такому привабливому місці. Ця земельна ділянка сформована, пройшла інвентаризацію. І зараз буде зміна цільового призначення, і в подальшому буде виготовлення проектно-кошторисної документації для того, щоб побудувати повноцінний, узаконений ринок. Чиновник говорить, за сприятливих умов такий ринок може бути облаштований щонайменше у 2025 році. Нині у підприємців є інші варіанти. Один із варіантів – це переміститися безпосередньо в територію села Шевченкове, тобто там їм буде надана можливість для торгівлі, і це не буде заважати руху транспортних засобів, тобто поліція не буде мати до них питань. Другий варіант – це знайти можливість прокомунікувати із тими власниками земельних ділянок, які вздовж траси М-14 знаходяться, і там є, ну, скажімо так, цільове призначення тих земельних ділянок для придорожнього сервісу, для торгівлі і так далі. Третій варіант, названий Пилипенком, реалізовувати продукцію у Миколаєві. 16 вересня виконкомом Шевченківської сільської ради було прийнято рішення про демонтаж самовільно встановлених дерев'яних конструкцій, розповів голова ОТГ. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, новини, Миколаївщина.